6 проти 1. Так, закордонні ЗМІ називають нинішній саміт країни Великої Сімки. Європейські лідери образились на президента США, який запровадив мита на метал з Європи, Канади та Мексики. Темами зустрічі лідерів G7 будуть кліматичні зміни, гендерна рівність і відновлювальна енергія. На час проведення саміту в канадській провінції Квебек діятимуть посилені заходи безпеки. Вулиці патрулюють 10 тисяч правоохоронців. Спецназ та поліція в бронежилетах отримали команду заблокувати всі підходи до прес-центру. Сама ж зустріч відбудеться не в самому Квебеку, а в маленькому містечку Шарлевуа. Тим часом проти саміту країн Великої Сімки протестують кілька сотень людей. Учасники мітингу – противники глобалізації. Кажуть, вона робить багатих ще багатшими, а бідних – ще біднішими. Ми антикапіталісти, ми ненавидимо G7, бо його лідери не думають про людей і їхні потреби. Їх цікавлять фінанси та економіка. А ми хочемо бачити світ, де екологів більше, ніж економістів, де немає військових конфліктів. Ми за свободу, відсутність кордонів у будь-чому.